приємною честю хочу вручити ключі від квартир сім'ям наших захисників, які поклали своє життя на вівтар нашої свободи. Це родина Ігоря Крисоватого, Олена Тодорівна, мати його. Це батько Віктора Піцула, Петро Дар'євич. Це мати Костянтина Лук'янюка, Ольга Ілівна, і дружина Сергія Побережника, Світла. Це чотири квартири. Одна квартира ще зараз, п'ята, знаходиться в процесі оформлення. Ви знаєте, першу квартиру ми видали з фондів, скажімо так, міської ради, дружині першого загиблого В'ячеслава Пилихатова, Марині. Зараз є державна підтримка, фінансується державою цей процес, тому я переконаний, що увага і держави, і в першу чергу громади до наших родин, до учасників АТО, які постраждали, які втратили здоров'я, вона в жодному чині не має бути ні на хвилиночку, ні на секунду відвернута на якісь інші проблеми. Ми маємо розуміти, що ці родини віддали найдорожче, що в них було. І сподіваюся, що якісь такі приємні вже хлопоти по порядженню цього житла відволічуть вас від хоч трошечки від ваших втрат. Ласка, отже, Крисовата Олена Тодорівна. Павло Дар'євич. Ні, Піцул Павло Дар'євич. Лук'янюк Ольга Ігорівна. Все, дякую і наступаючим Різдвом. Дякую.